85 гривень за кілограм. Саме стільки коштують лимони та апельсини на одному із запорізьких ринків, каже продавчиня Наталя. За її словами, вартість цитрусових впродовж останніх 2 місяців не змінювалась. В принципі, ціна не помінялась, так як і була, так і є. Щодо нового року ми її торгували, там, 90, може так, десь п'ятірка туди-сюди. У мене турецькі, а іспанські, вони ж дорожче, звісно, йдуть. Мандарини ще кіло можуть купити, а апельсин – 1-2-3 штучки. І все, оце така покупка, тому продається дуже тяжко. На прилавку Тетяни Титаренко – цитрусові з Туреччини та Іспанії. В основному Турція. Апельсини – теж Турція і Італія. Перед Новим роком, після Нового року, праздники, Рождество, Хрещення – спрос був більший, ніж в настоящее час. Ціни дорогі на овочі, фрукти. Я яблуки покупаю, в основному яблуки. Яблуки 25-30 гривень, я ще як-то можу кілограм купити. Аби не купувати цитрусові на ринку, їх можна вирощувати вдома. Так робить запоріжанка Тетяна Кузьмук. Жінка впродовж 14 років вирощує дерева лимонів та апельсинів у зимовому саду. Каже, на смак плоди краще, ніж покупні. Вдома, звісно, краще. По-перше, рослини самі дають вам позитивну енергетику. Плоди насправді найсмачніші свої. Вони не оброблені ні парафіном, ні віском, ні газами ніякими. Вони повна біологічна стиглість. Тому вони і найсмачніші, і так вони будуть трошки дорожчі, ніж в магазині, але смакові якості перевершують. Ну, апельсини і мандарини їмо в свіжому вигляді. А з апельсинами можна ще млинці готувати, дуже таке десерт люблять моя родина. А лимони... чай. Тетяна каже, вирощувати дерева лимонів та апельсинів можна й на балконі. Якщо ви ціленаправлено збираєтесь вирощувати саме рослинку, то треба вже купити або маленьку, або череночок і вкорінювати. Ну, якщо череночка, то це на другий рік, на третій рік, якщо ви добре за ним доглядаєте, не заливаєте, не засушуєте, рослинка розвивається хорошо, вже можна отримати перші свої плоди. Якщо це вже великий кущик, то він до 20 плодів може дати. Ну, це якщо в горщику, на балконі, на підвіконні. Загалом у зимовому саду Тетяни Кузьмок близько 30 сортів лимонів та апельсинів. Серед них є навіть рожевий лимон, зазначає жінка. Рожевий лимон – це сорт Pink Evrika. В нього пістряве листя. Він дуже ефектний, як сама рослина. Бо дуже яскравий. І плоди в нього, поки вони зелені, вони наче маленькі кавунчики, вони смугасті. Коли він вже дозріває, в розрізі він рожевий. За смаком він також кислий, дуже ароматний, але такий унікальний сорт, і він всередині рожевий. Тетяна Кузьмук зазначає, вирощування рослин для неї хобі, яке нині під час повномасштабної війни допомагає морально відпочити. Наш район, він ж багато потрапляє під вибухи. Це постійні струси, хлопає полікарбонат. Ну, минулу зиму взагалі було складно, бо з світлом були проблеми, але в нас є генератор. Тобто дорого було по бензину, але якби впоралися. Все там якийсь там негатив трапився, приходиш, працюєш, мозок перезавантажується і... ну і покращується настрій. Дар'я Пасічник, Владислав Каящук, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.